Вітаю вас, шановні глядачі. За вікном весна, на календарі Великий Піст, тож мова піде про весну духовну. Спілкуватись будемо з керуючим справами Української Православної Церкви митрополитом Бориспільським і Броварським Антонієм. Добрий вечір, Владико. Добрий вечір. Щороку, коли відкриваєш якісь матеріали в інтернеті про Великий Піст, обов'язково хтось з авторів статей згадує, що піст встановлено на згадку про 40-денний піст Господа в юдейській пустелі. Скажіть, що цей піст міг в ньому змінити? Але ж він і так був досконалим. Звісно, Господь наш Ісус Христос не потребував посту як засобу духовного вдосконалення. У Христі не було гріха, з яким треба було боротися постом та молитвою. І тому святі отці, вчителі церкви одностайно говорять про те, що Христос постився не для себе, а для нас. Він дав нам зразок дійсного посту. Крім того, через 40-денний піст Господь ще раз підтвердив те, що Він сприйняв дійсну людську природу. Якщо ми подивимося в історію, священну історію Ветхого Завіту, ми побачимо, що деякі праведники накладали на себе піст. Але 40-денний піст пов'язаний з великими подіями, з великими святими. Саме 40-денний піст пов'язаний з пророком Мойсеєм, коли Господь дарував йому на Сінайській горі 10 заповідей. Ми також знаємо, що і пророк Ілля постився 40 днів по дорозі на гору Хорів. Саме на цих великих ветхозавітних святих зосереджує свою увагу святі отці, які тлумачать Євангельський текст про 40-денний піст Господа нашого Ісуса Христа. Вони говорять, що Господь постився саме 40 днів, як постилися пророк Ілля і пророк Мойсей. Господь наш Ісус Христос таким чином дійшов до межі таких людських можливостей. Святі євангелісти пишуть, що Господь відчув голод. Тобто це межа, яку відчули також такі великі праведники, як пророк Мойсей і пророк Ілля. Якщо б він постував більше, це б дало змогу ворогам і єретикам говорити про те, що Христос взяв не дійсну людську природу, вона була примарною. Тобто можливості людські тут закінчуються, значить, якщо це було більше, то це вже не людські можливості. Таким чином, 40-денний піст, наш християнський піст, бере свій зразок саме з того посту, з яким пов'язано життя, земне життя Господа нашого Ісуса Христа. Серед коментарів щодо Великого посту можна знайти таку пораду, вона часто зустрічається, про збільшення справ милосердя в цей період. Нібито відмовляєшся від м'яса, економиш на цьому кошти і використовуєш їх на справи благодійності. Але варто запитати в будь-якої домогосподарки і дізнаєшся, що страви з овочів, з риби, з грибів, вони часто не дешевше, ніж м'ясні страви, а навіть дорожче. Що робити з цими реаліями? Насамперед треба розуміти, що є сенсом посту. Піст не замикається тільки в обмеження себе їжею. Піст – це досить така кропітка робота своєю душею. Тобто людина з допомогою обмежень в їжі, в якихось інших таких людських побажаннях, вона зосереджується на те, що є всередині, в серці людському. І досвід показує, що милосердя, милостиня – це та чеснота, яка смягчає людську душу. Але ми маємо розуміти, що якщо ми віддаємо щось іншому, те, що нам не потрібно, то це не милостиня. Великий піст, кожна людина має бути чесною насамперед самим собою, тому що якщо ми щось прикриваємо для того, щоб створити вигляд постуючих, а серце, душа живе з чимось іншим, то це не буде користі нам
через піст, хоча ми будемо, можливо, і тілесно від цього страждати. Але через справи милосердя, через милостиве серце, душа наша смягчається, і від цього буде дуже велика користь для нашого поступового вдосконалення, духовного вдосконалення. Деякі громади на період Великого посту практикують так звані молитви за згодою. В чому їхня сутність? Сьогодні багато парафіян практикують молитву за згодою. Це говорить про те, що є бажання наших людей віруючих не замикатися тільки богослужінням, традиційним богослужінням. Коли люди домовляються про те, що вони будуть молитися і вдома в конкретний час, це також є продовженням нашого реального такого християнського життя. Хоча інколи молитва за згодою інтерпретується зовсім не в церковному дусі. Інколи говорять про те, що ця молитва є найціннішою і найголовнішою, і Господь обов'язково виконує прохання молитви за згодою. І підтвердженням знаходять в словах Христа Спасителя. Істинно кажу вам, що якщо двоє погодяться на землі просити про всяке діло, то що б вони не попросили, дасться їм від Отця Небесного. Тобто, на перший погляд, це пряме підтвердження того, що дійсно, якщо збираються двоє в різних місцях і просять про щось, то Господь обов'язково виконує це прохання. Але не дочитують далі, тому що Господь продовжує, якщо двоє чи троє збираються в ім'я моє, то я там посеред них. І всі святі отці якраз зосереджують свою увагу на цих словах. А ці слова говорять про те, що молитва сильна зосереджується там, де люди збираються в ім'я Господнє. А це є храми. Тобто найсильніша і найважливіша молитва відбувається за богослужінням, за літургією. І тому не треба тут придумувати якісь інші тлумачення. Завжди для православного християнина важливо розуміти той чи інший текст не так, як нам захочеться, а так, як тлумачить це святі отці, яка є традиція церковна в баченні тих чи інших слів. А якщо продовжувати міркування про молитву за згодою, мені здається, що вона є відгуком ще тих радянських часів. Що я маю на увазі? Ми пам'ятаємо, що в радянські часи взагалі заборонялося любе спілкування, бо службове, церковне, скажімо, молитовне спілкування, точніше сказати, поза церковною огорожею. І тому православні люди домовлялися про спільну таємну молитву в різних місцях. І це було продовженням внутрішнього бажання молитися не тільки в храмі. Але часи змінилися. Тепер немає таких заборон. Тепер є всі можливості, як в богослужбовому спілкуванні в храмі, за богослужінням чи поза богослужінням, коли богослужіння закінчується, можливо залишитися в храмі для того, щоб ще раз перечитати текст Святого Письма, чи, може, тлумачення святих отців, чи, можливо, взагалі якісь твори святих отців, чи просто поспілкуватися, щоб відчути якісь потреби один одного. В спілкуванні багато питань може вирішувати і точки зору наших взаємин в допомозі, не тільки духовні, можливо, матеріальні. І тому нам треба зосередитися на тих можливостях, які церква дає сьогодні. І це найважливіше в церковному житті сьогодення. Лише під час Великого посту відправляється так звана літургія передосвячених дарів. В чому її сенс? Літургія передосвячених дарів звершується тільки в Великий піст і тільки в будні дні. Це особливе богослужіння, яке складається з вечірні і обряду, який готує людей до причастя. З чим пов'язане звершення передосвячених дарів? Справа в тому, що в Великий піст все церковне життя зосереджується на покаянні. А літургія, як така, в церковній свідомості, це завжди урочистість, це завжди свято. Тому що можливість причаститися святих безсмертних, животворящих, таїн Христових і звершення літургії – це завжди свято.
А на літургії предосвячених дарів дари беруться із неділі. В передню неділю освячувалися дари для тих богослужінь, які будуть на протязі тижня, для того, щоб православні люди мали можливість причаститися. Тому що, з однієї сторони, є піст, де є обмеження, церква обмежує нас в святах, в таких торжествах, а з іншої сторони, є церковна практика, і особливо, якщо ми дивимося в практику Древньої церкви, там християни причащалися дуже часто. Але в наш час є багато людей і хворих, і тих людей, які живуть таким сугубо церковним життям, які готуються до причастя. І тому є така можливість помолитися і причаститися. Для цього і існує літургія предосвячених дарів, автором якої є святитель Григорій Двоєслов. Тобто, якщо розвинути цю думку, повна літургія дарувала якусь таку надзвичайну феєрічну радість першим християнам, що вони відчували під час Великого посту, від неї треба відмовитись. Виходить так? Це дійсно так, тому що Євхаристія, літургія – це центр християнського життя. На літургії, на Євхаристії звершується велике чудо. Хліб, віно перетворюється в тіло і кров Христа Спасителя. І нам дається можливість причащатися Божественних тіла і крові Христа Спасителя. Це свято, це дійсно радість. Але ця радість, на жаль, не завжди торкається наших сердець, тому що, по-перше, гріх цьому мішає. По-друге, ми якось не концентруємо свою увагу на найважливішому, що є в житті, що дає нам Господь. Інколи навіть можна почути такий вислів «відстояти літургію». Взагалі це як покарання. Як покарання. І це можна вистояти. А для чого вистояти? Можна просто вистояти на вулиці. А коли ми приходимо до храму, ми приходимо заради чогось. І якщо ми приходимо на літургію, то ми приходимо заради Христа і заради того, щоб мати можливість і помолитися. Але якщо ще пройти через покаяння, мати можливість причаститися святих Христових безсмертних тайн. Бо це та радість, яку дає Господь кожному християнському поколінню. Звичайний життєвий досвід показує, що голодна людина не дуже добра, як правило. А ще й коли є якісь хронічні захворювання, вони загострюються, псується настрій, з'являються конфлікти. Чи не призводить піст до конфліктів там, де їх можна уникнути? Опять же, ми маємо зосередити свою увагу на найважливішому, коли вступаємо в період Великого посту. Ми постимося тому, що хочемо стати кращими. І для цього ми обмежуємо себе і в їжі, і в якихось радощах, від всього, що, від чого можна взагалі відмовитися. І з іншої сторони, дійсно, якщо людина поститься, то вона більш, якщо використовувати богослужбові тексти, стане більш тонкою фізично. А це означає, що на поверхність можуть вийти все те, що є всередині людини. І тому, якщо просто обмежувати себе в їжі, а позабути про свою душу і не обмежувати себе в думках, в наших словах, в побажаннях, то це все в лапках. Ця красота наша, вона може мішати жити не тільки нам, а і торкається інших. І від цього можливо бути і така усталість від посту, якась емоційність негативного характеру. І тому людина має завжди співвідносити себе з своїми можливостями і розуміти, що треба насамперед боротися з тими недоліками, які виходять із середини, які формують наш характер. І це стосується і людей хворих, тому що дійсно обмеження в їжі, воно не є якимось абсолютним, то, що робить взагалі сутність посту. Сутність посту, ще раз підкреслимо, це боротьба з гріховними недоліками. І якщо людина хвора і не може постувати згідно церковного уставу, то вона може себе якось в цьому плані послабити, але зосередити свою увагу на духовних подвигах, на духовній складовій Великого посту.
Можливо, більше читати Святого Письма, більше молитися, частіше ходити на богослужіння до храму Божого. І це і дасть плід. Крім того, я б обов'язково рекомендував всім, хто тільки починає церковне життя, і особливо ті, хто в цьому році перший раз будуть постувати, обов'язково зустрітися з досвідченим священником, який зміг би більш конкретно, вважаючи на професію, на стан здоров'я, на вік, дати конкретні рекомендації. Тому що піст має бути благоприятним. Тобто перед Пасхою людина має відчути легкість своєї душі, відчути свою гріховність і відчути необхідність в Христі Спасителі, який розп'явся і воскрес заради нашого спасіння. У зв'язку з Великим постом дуже часто згадують про виховування в собі смирення, як найвищої чесноти християнської. А от якщо смирення немає, ти нібито мовчиш, але тихо ненавидиш весь світ оточуючих і себе самого за власну недосконалість, може все ж таки краще говорити те, що вважаєш за потрібне, ніж їсти себе самого? Смирення – це є основа християнського життя. І не випадково заповіді блаженства починаються саме з цієї заповіді – блаженні нищі духом. Тобто ця нищета духовна, смирення, вона має бути твердою основою для нашого поступового духовного вдосконалення. Да, це нелегкий шлях. І в тоді церкві говорять про те, що людина, яка хоче бути смиренною, вона викликає на війну самого себе. Тому що наступити на горло своїй гордині – це дійсно треба бути дуже мужньою людиною. Але без смирення нема шляху до Христа. Гордим Господь противиться, смиренним дає благодать. Це не просто вислів Святого Письма, це досвід християнський. Якщо людина хоче прямувати по цій доріжці смирення, вона має також знати, що є деякі етапи досягнення цього духовного стану. По-перше, якщо ми говоримо про смирення, ми маємо бути смиренним відносно нашого Творця, нашого Бога. Але коли ми говоримо про смирення відносно Бога, ми маємо мати на увазі, що не йдеться про якийсь стан самоприниження заради самоприниження. Смирення – це завжди об'єктивна оцінка співвідношення мене як творіння і Бога як Творця. Якщо ми об'єктивно подивимося на це співвідношення, то ми зрозуміємо, що всі ми живемо по волі Божій. І наше життя залежить саме від Бога. І якщо людина це зрозуміє, але не просто розумом, не просто теоретично, а це дійде до нашого серця, це заспокоїть нас, тому що ми будемо правильно, об'єктивно оцінювати наші можливості. І ми будемо знати і ввіряти своє життя волі Божій. І коли ми цього досягнемо, то ми вступимо вже на другий етап цієї доріжки смирення. Тому що якщо ми зрозуміємо, наскільки ми слабі в відношенні до Бога, то ми зрозуміємо, що взагалі кожна людина, я і той, хто поруч, має такі ж можливості і такі ж недоліки. Тобто ми зовсім будемо по-іншому дивитися на нашого ближнього. Ми не будемо його засуджувати. Ми не будемо роптати. Ми не будемо свою злість перевертати на нього. Тому що будемо розуміти, що та людина така ж слабка, як я. Я розумію свою слабість. І тому співвідчаю слабості іншої людини. І таким чином поступово ми досягаємо смирення. Але про це не можна сказати одним реченням. Про це можна говорити багато-багато годин і не дійти до стану смирення. Але без роботи над собою ми нічого не отримаємо. І мені здається, що на перших етапах нашого шляху до Бога важливо просто не засуджувати інших людей, розуміючи, що слабість людської природи, вона як в мені, так і в іншій людині. А
якщо Господь милує мене, то я маю подивитися по-іншому і на іншу людину. А це є смирення. От це є такий погляд, можливо, з іншої сторони, але це є смирення, яке дає нам можливість стати на ноги і поступово підніматися на вершину духовного вдосконалення. Крім того, треба розуміти, що на свої сили сподіватися не варто. Взагалі в християнському житті треба робити все, що залежить від людей, від кожного з нас, але основні упування саме на Бога. І якщо ми будемо саме так відноситися до свого життя, то обов'язково, поступово ми будемо досягати смирення. Але це шлях всього життя. Останній воскресний день перед початком Великого посту називають «Прощена неділя», оскільки всі парафіяни, у всіх знайомих за традицією просять вибачення. А от якщо немає сил пробачити, ти навіть і попросив вибачення, а образа залишилась, як з цим жити? Завжди треба над собою працювати, треба себе спонукати. Взагалі ніяка чеснота християнська не приходить сама по собі. Вона потребує роботи над самим собою. І треба прислухатися до слів Христа Спасителя, до слів Божественного Откровення. І дійсно, Господь в Нагорній проповіді говорить про те, що коли ми приносимо дар Богу, але згадаємо, що ми когось образили, то треба оставити, залишити поки що цей дар, а піти примиритися зі своїм братом, а вже після цього приносити цей дар. Це означає те, що Господь не прийме нашу жертву, якщо ми не пробачимо, не простимо якісь провини наших братів, наших сестер, тому що наше серце не буде відчувати благості Божої. Це нелегко. Нелегко, тому що ми горді люди. І взагалі, навіть сказати слово «пробач» дуже важко. Але якщо хтось зробив цей крок, якщо хтось чистосердечно після своїх якихось недобрих слів чи провин сказав людині «пробач», та людина відчула на серці, як все міняється. Тобто це не теорія. Взагалі християнське життя – це не теорія, це практика, це досвід. І Господь наш Ісус Христос, Він не ізлагав якісь ідеології чи якісь теорії. Він завжди говорив те, що необхідно людині для того, щоб ми побороли гріх і обов'язково повернулися в райські обителі. Прощення – це той шлях, який маємо обов'язково пройти. І починаючи Великий піст, ми обов'язково маємо згадати всіх людей, в яких ми образили, які нас ображаються. Можливо, і тих, хто нас образив, і, можливо, першим піти на зустріч. Тому що інколи суперечки між людьми, взагалі, якісь ситуації критичного характеру, пов'язані з тим, що ми не договорили. Ми скриваємо свої слова. Якщо б ми більш чистосердечно спілкувалися, то ця проблема б вже була вирішена. І тому напередодні Великого посту обов'язково, якщо є така можливість, треба чи зустрітися з людьми, які були нами ображені, чи нас ображали, чи, може, по телефону, якщо нема такої можливості, то хоча б у своєму серці. Щоб починати новий подвиг Великого посту з чистим серцем і принести Богу цей дар нашого посту саме з чистим серцем, і тоді Господь обов'язково цей прийме дар і дасть нам ту радість, яку ми бажаємо і заради якої ми вступаємо в Святу Чотиридесятницю. А це воскресіння і смерті Господа нашого Ісуса Христа. Дякую, Владико, за розмову. Я сподіваюся, що радість нам принесе не лише сам піст, а головне – його результати. Дякую. Нехай Господь нам всім допоможе. Дорогі друзі, ми спілкувалися керуючим справами Української Православної Церкви митрополитом Бориспільським і Броварським Антонієм. Пишіть, дзвоніть, ставте запитання, вони обов'язково пролунають в ефірі. До зустрічі рівно за тиждень.